термін проекту з 10 жовтня по 10 грудня. Два місяці буде тривати дослідження. Значить, мета проекту – дослідити доступність ліків хворим на гепатит Б і С в Тернопільській, Хмельницькій та Рівенських областях. Ліків, які закуповувались за бюджетні кошти бюджету України через програму розвитку ООН за кордоном. Бюджет проекту становить 120 тисяч гривень на три області.